Проєкт «Майдан 3.0». Росія відновлює спроби дестабілізувати ситуацію в Україні, зокрема через спекуляції на суспільно-політичних темах і всередині країни, і поза її межами. Про це заявили у Комітеті з питань розвідки. Йдеться про кампанії інформаційного характеру. Які тези Роспропаганда планує поширювати цього разу і кого використовуватиме для ретрансляції своїх наративів? Про це розкаже Даніл Снісар. Розгойдати човен і понурити світ у тотальний хаос. Це от така і є Росія. Тому що такі і ми. Кушайте, не обляпайтесь. Усе заради того, щоб Україна програла у війні. Війна привела до краху України. Як Росія намагається навіяти світу безперспективність допомоги українцям. І кого призначила своїм рупором за океаном, з'ясуємо далі. Найдорожча акція в історії російських спецслужб. Кремль виділив 1,5 мільярда доларів на реалізацію в Україні спецоперації «Майдан 3.0». Про це йдеться у заяві Комітету з питань розвідки при президентові України. Для розуміння, це річний бюджет, наприклад, Сан-Марино. Тобто цю купу грошей Москва спрямувала на створення викравленої реальності в очах як світового суспільства, так і України, зокрема. На інформаційні атаки проти України вони витрачають не менше, ніж на конвенційну війну. У листопаді минулого року в межах спецоперації «Майдан-3» на поширення антиукраїнських настроїв лише на платформі Telegram Росія витратила майже 250 мільйонів доларів. Як пропагандистська машина працюватиме? Схема проста. Спочатку інформаційний вкид, далі через власних агентів впливу в Україні та по всьому світу Росія робитиме ставку на організацію різноманітних протестних акцій. За задумом ворога, ситуацію в Україні вдасться розхитати за кілька місяців. Суть цієї кампанії – це дискредитація президента України, це дискредитація вищого керівництва країни. І все для того зроблено, щоб розхитати ось цю всередині цей човен. І ми це все зараз почали фіксувати і попереджаємо про це наших українців, і не тільки українців, ще й західних партнерів, про те, що така кампанія вже почалась. Інформаційний опір, з яким стикається Україна як в Європі, так і за океаном, зараз сягає свого апогею. Працюють десятки, сотні прокремлівсько налаштованих експертів, журналістів та медійників. Росія вибудовує, в тому числі за кордоном, мережу агентів впливу, своїх агентів впливу. Частина з них, вочевидь, є завербованими агентами спецслужб, і вони за грубі гроші відпрацьовують той порядок денний, який їм, так би мовити, диктують в Москві. Серед таких агентів чимало тих, хто відпрацьовує рублі Кремля на постійній основі. Очолює цей перелік Скотт Рітер. В Росзмі його називають американським критиком, військовим експертом. За роки Великої війни Рітер прописався на каналі Соловйова і навіть має свою програму, де прогинається в основному перед представниками російського політикуму. Проросійські виборці привели Зеленського до влади, і він занурив країну у війну. Тепер Захід використовує націоналістичні настрої в Україні, щоб знищити російськомовне населення. Якщо говорити про його біографію, це екс-розвідник, він колишній головний інспектор ООН зі зброї в Іраку, ну і нині рупор Кремля на Заході. Якщо говорити про його діяльність, він написав книгу «Роззброєння в часи перебудови» і презентував її в Казані, Іркутську та Екатеринбурзі з метою, щоб попередити громадськість про те, що США прагнуть ескалації з Росією. Під час війни Рітер запам'ятався своїми скандальними заявами, зокрема про інсценівку в Бучі. Але що ж спонукало американського патріота схилити голову перед московським диктатором? Це репутація Рітера у Штатах. Там суд довів його провину в розбещенні неповнолітніх дівчат. Тоді псевдоексперт навіть строк відсидів. Ну а роботу довелося шукати вже в Росії. Такер Карлсон теж серед любителів «руского міра». Українці його знають по інтерв'ю з президентом РФ. А ще саме завдяки йому світ дізнався, що українці розробляють біозброю в секретних лабораторіях за гроші Сполучених Штатів. Смерть Навального, за інформацією з його надійних джерел, теж справа рук української спецсури. А могли це бути українці, тому що це їм вигідно? Вони вбили дочку Дугіна в Москві, так що так, це можливо. Такер Карлсон – давній прихильник теорій змови різних конспірологічних
історій. Його зі скандалу вигнали з телеканалу Fox News через те, що його не підтверджені фактами звинувачення на бік деяких американських компаній вилилися потім в судові позови. Замикає трійку найактивніших представників кремлівського рупора за кордоном Дуглас МакГрегор, полковник американської армії у відставці, екс-радник міністра оборони США, автор книг та телевізійний коментатор. Свою кар'єру західного псевдоексперта МакГрегор розпочав ще у 2014 році. Тоді він підтримав анексію Криму. Ну а зараз намагається переконати світ, що всі воєнні злочини скоєні саме українцями. Та й загалом, це наша армія вже все програла. Росія безумовно захопить Одесу. Це історичне російське місто, і воно ніколи не було частиною України. Тема, яка є актуальною на сьогодні, це те, що Україні та її західним союзникам за час вже домовлятися з Росією, і цей наратив просувається безпосередньо і західними з цими спікерами. І тема мирних переговорів, саме мирних переговорів, буде топовою темою 24-25 року. І не лише про перемовини. Серед тем порядку денного, які Росія намагатиметься просувати у найближчі місяці, за даними Центру протидії дезінформації, це неефективне використання коштів, які надають нам партнери, і їхня розтрата чиновниками. Даніл Снісер, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.